За добу в зоні АТО внаслідок бойових дій жоден військовий не постраждав. Проте внаслідок розмінування зазнав поранення офіцер ДСНС. На Луганському напрямку зафіксовано дві ворожі провокації. В одному випадку було застосовано міномет. Найбільше напруження зафіксували на Донецькій ділянці фронту. Тут зафіксовано 52 порушення режиму припинення вогню з боку бойовиків російсько-окупаційних військ. В районі Широкиного зафіксовано застосування артилерії калібру 122 мм. У бік наших військових ворог здійснив 4 прицільних артилерійських постріли. Під тривалим обстрілом з мінометів калібру 120 мм двічі опинилися наші опорні пункти в районі Павлополя і один раз в районі Гнутового. У бік українських військових було випущено 52 міни цього калібру. Також 7 разів позиції українських військових були обстріляні з мінометів калібру 82 мм. Під обстріли потрапили наші опорні пункти в районі, знову ж таки, Гнутового та Павлополя, а також Водяного та Пісків. Загалом на Донецькому напрямку минулої доби було гаряче по всій лінії зіткнення. Аналогове телебачення не вимикатимуть у березні. Таке рішення прийняли в Кабінеті міністрів. В уряді повідомили, що поетапне відключення аналогового телевізійного мовлення почнеться з 1 липня, а не 15 березня, як планувалося раніше. Постанова Кабміну спрямована на запобігання порушенню прав громадян на вільний доступ до інформації. Згідно з попереднім планом, вимкнути аналогове мовлення в першій пілотній області мали вже в березні цього року. А в червні 2018-го планувало вимкнути його по всій країні, за винятком зони АТО і прикордонної зони на півночі країни. Людиноподібний робот Пепер проводить зарядку в одному з будинків для літніх в Токіо. Таке можна побачити і в інших подібних закладах країни. У Японії, населення якої швидко старіє, не вистачає працівників. Тепер їх все частіше замінюють роботи. А літні люди раді цьому. Я могу поговорить с ними, не особо задумываясь над словами. Если бы это был человек, пришлось бы следить за речью. Є в будинку і роботи-іграшки. Люди похилого віку охоче спілкуються із ними. Когда я впервые приласкала такого робота, он начал двигаться, словно настоящее животное. Поэтому он показался мне очень милым. В цьому будинку живуть 40 людей похилого віку. Для них закупили вже 20 роботів. Їхнє головне призначення – розважати мешканців. Деякі експерти вважають, що роботи будуть все більше входити в життя людей похилого віку, замінюючи живе спілкування. Вже зараз 27% населення Японії – це люди, яким понад 65 років. Очікується, що до 2065 року їх буде 40%. Вчені НАСА оголосили про швидкий запуск нового супутника ТЕС. Його місія – пошук раніше невідомих транзитних екзопланет, на яких могло б існувати життя. ТЕС будет наблюдать за звездами, которые на время становятся менее яркими. Так он найдет транзитные экзопланеты, которые вращаются вокруг этих звезд. А мы узнаем, за какими объектами наблюдать, чтобы изучить эти планеты более детально. Например, с помощью телескопа имени Джеймса Уэбба. NASA's upcoming James Webb Space Telescope. Місія нового мисливця за екзопланетами триватиме 2 роки. Супутник просканує 200 тисяч яскравих зірок. Всі вони віддалені від сонячної системи не більше, ніж на 200-300 світлових років. ТЕС обладнаний 4 ширококутними телескопами-рефракторами з великим оглядом. Вони охоплюють 85% нашого неба. Його умовно розділили на 26 секторів. У перший рік супутник буде досліджувати 13 секторів в південній частині небосхилу. У другий рік вивчить 13 секторів в північній частині. Сам ТЕС не сможет найти жизнь за пределами Земли, но он поможет выяснить, куда направить наши большие телескопы. Супутник буде зберігати отримані дані 3 місяці. На Землю він надішле тільки ті, що цікаві вченим. Космічний зонд знаходиться на мисі Канаверал. Його планують запустити 16 квітня на борту ракети Falcon 9. Ласкаво просимо в Саудівську Аравію. Тут дайвери можуть поплавати в прозорих блакитних водах і поспостерігати за яскравим морським життям. Однак проти єгипетських курортів Червоного моря ці місця поки залишаються незвіданими для туристів. Згідно з планами реформ, влада королівства має намір перетворити узбережжя на туристичну Мекку.
Думаю, это отличная возможность для людей приехать и открыть эту красоту. И она первозданная. У нас нет туризма. Рыбаки есть, местные жители занимаются дайвингом, но нет большой туристической индустрии. Здесь много рифов и мест, где можно заняться дайвингом. Берегова лінія Саудівської Аравії простяглася на 2000 кілометрів уздовж Червоного моря. Дайверам потрібні роки, щоб усе вивчити. Здесь есть очень много прекрасных мест для дайвинга. Есть затонувшие корабли, которые еще не обнаружили. Тут много пространства, тысячи километров коралловых рифов. Так что и 10 лет не хватит, чтобы все это изучить. Протягом десятиліть у Саудівську Аравію приїжджали переважно паломники, які прямують у Мекку й Медину, а також бізнесмени, які зупинялися в столиці. Однак уже у квітні королівство планує почати видавати туристичні візи. На такий крок влада пішла, щоб знизити залежність країни від нафти. До 2030 року Саудівська Аравія хоче щорічно приймати до 30 мільйонів туристів. Мы общаемся с операторами и инвесторами, готовимся к предстоящему наплыву. Некоторая инфраструктура уже есть, и ее нужно расширять. Крім того, Саудівська Аравія також скасує деякі обмеження на в'їзд до країни, які діяли раніше.